Що для мене значить воскресіння? Це любові промінь з висоти, що душі незрячий дав прозріння. Це від серця сказане прости. Це нове життя, почате з Богом, радістю наповнене й добром. Це в небесну даль вузька дорога, по якій ми йдемо двох з Христом. Що для мене значить воскресіння? Це потік сердечної хвали для Творця, за вічний дар спасіння, що за мене кров святу пролив. Це відмова від всього земного, рішення віддатись назавжди. Міцні руки, люблячого Бога, взявши хрест, за ним покірно йти. Неможливо розказати все словами, слів таких я в світі не знайду. Зрозуміє той лиш, хто так само все життя своє віддав Христу. Хто так само з Господом зустрівся і його всім серцем полюбив. Хто до нього з вірою молився і кому Христос гріхи простив. І тому так хочеться, щоб разом ми прославили свого Творця, щоб забули гіркоту образи, Святим Духом сповнили серця. Хай воскресне Дух молитві щирій, благодать пролється з висоти. О, як треба нам від Бога сили, щоб в оселі вічності війти. Скиньмо тягарі з душі своєї, підійдемо ближче до Христа. Поки ще є час, відкриті двері, не мовчать нехай наші вуста. Що для тебе значить воскресіння, в серці тихо сам собі скажи. І якщо не маєш ти спасіння, до Христа воскреслого спіши. Амінь.